Вчора сиділа до часу ночі, їх вдома шила, а сьогодні робила заготовки, сьогодні пришиваю вже хвостики, щоб до вечора були готові, бо дуже багато замовлень. Виготовляти маски жінка почала на вихідних. Каже, в аптеці їх нині не продають, тому доводиться шити власноруч. Вони для багаторазового користування. Я взяла спочатку звичайну маску, в мене вона є, я її просто заміряла. І зробила її по стандартним розмірам. В принципі, маски можуть бути і S-ками, і M-ками, і L-ками різних розмірів. Ну, стандартна, класична, вона 16 на 16 сантиметрів. Ірина Бойко – одна із перших клієнток кравчині, яка прийшла придбати маску. Обравши ту, яка сподобалася, дівчина приміряє виріб. Крутіться. Собі брали багаторазові, тому що ми їздимо і в транспорті, ми виходимо в місто. Ну, вона весела, бо ну, брати однотонні, білі, ну, це якось скучно. А так і собі настрій піднімаєш і оточуючим. Зробити такі маски під силу кожному, каже Анна Мельник. Підійдуть будь-які підручні матеріали. Ну, це моя ось особиста маска. І, в принципі, може виготовити будь-хто. З любого еластичного матеріалу, який не сипеться, це може бути біфлекс, неопрен, дайвінг. Якщо у вас вдома є, можна шити банально ручним способом, вирізавши таке вушко. Вона така цікава, трикотажна. Можна сюди додатково теж покласти марлю. Вона виглядає отак. Ми перевірили, чи можна нині придбати медичні маски у аптеках. Робимо сюжет про медичні маски. У вас немає їх в продажу зараз? Дякую. У вас вони є в аптеці в продажу чи немає? Немає. А як давно? Ну, тижнів два. Медичні маски є, немає? Немає. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.